не думали про то, что когось будет кто-то поделять. Там хто за Брута, ці, хто за Трубецької, ці, да, капіталські. Мені здається, завжди були слухачі, яким подобався і старий репертуар до капіталовського періоду, і так само капіталовського періоду. Нічто, кожен знаходив для себе определену рису у той творчості або іншій творчості, у той лірці, чи в той. Тепер то саме. Ніяких там метів не ставиться, що ми зараз давайте поділимо. У нас там ми приїдемо туди, значить, люди, які там больш любить альбомы рапкор, альбо там матрешка, так они будут менавіта идти только на Брута, а мы там вот приедем, и люди нарешті повстануть, о, нарешті уже приехали Трубецькие с веселухой. Не, ни в коем разе. Мы для всех граем и для всех хочем нести головное позитив и все. Я правильно разумеюсь, Ляпис распался, ці передурися у два проекти? Ну, такое питание. Нехай кожен для себе сам вирішає. Є факт, в яким гурта Ляпіс Трубецький більше не існує. Є проєкт Трубецький, є проєкт Брута. То було рішення Сергія Михалка. І він захотів робити сольний проєкт. Тому питання для його. Ці є така вірогодність, що гэты два гурти знову аднойчы там у нейкай там будучыні саб'юцца ў адзін праект, вось, таму што на дадзены момант гэта не бачна. Угу. Послухачы вось мяркуюць, што ніводзін з новых праектаў пакуль не здольны дасягнуць вось гэтай планкі. Пабачым. Пабачым. Вось. Ну, Павел, вось некалі ў такім старым інтэрв'ю у музычнай газеце вы казалі, што хацелі б некаторыя песні адабраць у Михалка і сказаць іх па-іншаму. Пытанне неяк вырвана з кантэксту. Бо адабраць, гэта якісь термін такі адабраць. Да. Ні, там реально так було, я вам можу показати до інтерв'ю, таке слово там було, я не придумала, правда. Моє мав на увазі, що я хотів би поспробувати виконати інакш, некоторі з пісень, які ви Русалки ви там згадувалися. Ну, може бути. Бо зараз ваша мара здійснилася. Здійснилася так. Зараз ми співаємо твори, які раніше виконував Сергій, але я виконую, може, навіть по-другому. І може, навіть ні. Я не ведаю. Бог, зараз все, що відбувається у гурті, це виключно колективна творчість. Так. Хто вирішає, які пісні будуть гратися? То є колективне вирішення. Хто зараз відказний за тексти, коли ось я маю на увазі нові пісні? То так само буде колективне твори. Так може бути? Ми поспробуємо. Угу. До речі, про нові пісні ви вже їх пишете? Ми їх поки репетуємо. Ага, то поки вони вже написані і створені. Ну, спробуємо. Ось що з сучасної музики вам подобається? Що ви слухаєте? Ой, то можна перелічати, це буде вельми довго. Довгий список. Ладно, ну а з білоруських хоча б? З білоруських? Ну, Крамбамбуля. Крамбамбуля. Алесь, до речі. Ну, старий Нарем. Старий Нарем. Алесь, до речі, ось ти. Кажуть, що ти, перейшовши у Трубецьку, зусім закинув всі свої попередні проєкти, ну, типу, тихо з ними розвідуєшся, чи так гэта? Зрозуміло, що ми розмовляли шмат питань на кон того, що буде з іншими проєктами, тому що проєкта у мене як ні у кого шмат, у Мінську, у Білорусі. І були розмови з артистами, з якими я працюю тепер, що на конт гэтага. Ну, я скажу просто і мало про гэта, що є пріоритети, які все ж таки з тягом часу поставяться на свої місце, гэтыя пріоритети. Слухачы сльозно просяць вернуть Краба і Цибулю у гурт. І ввогуле цікавіцца лёсам ваших трубачоў. Не ведаю нічого про їх плани, бо Владик то може буде займатися яким джазом. І він завжди це йому цікаво було. Тягнувся до джазу, так. Не ведаю, може який сольний проєкт зробити. Угу. Але духової секції ви собі. Духові секції у даному составі, коли дві гітари, так то ну куди там? Нема куди. Бідні труби. Бедные трубы. Не, может, есть. Бедные или медные? Да, бедные трубы. Бедные трубы. Не, можно было и 3, и 10 дудок посадить зараз, но зараз такая цель не стоит.
Ні, маю на увазі просто, що хочеться так само дійти того гучання, що було. Ну, там і трубу не вибрали. Ми не використовуємо, да, медне, тому що нове гучання хотіли б. Навіть старі пісні, які будемо грати з новим гучанням. І все ж таки, ще повторюся, як Павлік сказав, що це, по-перше, рок-н-рол музика буде. Вот. Ми хотіли б дійти від маршового гучання, по-перше. Або там, а в чистому виді вигляді там, ска, панк? Ну, это то бок одестися. Одестися з новими рейдж-роки, тому що по сутності це новий город з новими людьми. Ось що справа. Ось і все. Це правда, ви стали, Павел, що останні кілька років ви виступали у Ляписах про силу. І що того, що останнім часом робив Михайлок, вам не подобалося? Я не відчував ніякого там про силу. Мені все подобалося, що ми робили сумісно. Тому я б так не сказав. А слухачі питаються, які зараз у вас відносини з Михалком? Ми вельми шмат часу проводили разом, навіть більше, ніж з родними і близькими. Так в даному часі ми відпочиваємо один від одного. Ось недавно Михалок написав «Зворот Ляписа». Я думаю, що ви всі з ним знайомі. Ось і у ім'ї він розповідає про взаємну ненависть у гурті, яка зникла за нерозуміння ось якби команди Вазьорської революційної позиції. Ось Олександр ось откоментував у себе цю фразу, що пора викликати санітару. Ось невже Михалок так все приукрасив? Я не відео, ви Ляпіс питаєте у його, бо мені нема чого тлумачити по цій заяві. Добре, так само питання про ад слухачов. Що ви думаєте про новий проєкт Михалка Брута? Не хотів би коментувати, бо то буде не етично. Добре. Може, у себе сніки? Подобається, що мені сказати. Серйозно? А чому не, гляньте? Ну, ну клас, все нормально. Питається на конт вашої татуїровки, Павел, після... Якої з їх? Ось той, яка ось на гидерці. Так. Після скольких років безпробудного п'янства ви вирішили її себе набити? Я не лічу. Але на гидерці татуїровці году... Уже 7. Здесь так. Я не помню. После 7 годов. А ты, Саша, без... Паша не пьет, я пошел. Это же не только пьянство. Он разливает. Не только разрушает пьянство, да. Я верю, добро разливаю, мне это, как кажется, легкая рука. Голова на завтра не болит. Чи был хоть один удельник гурда, який выступал в супрасе выступа Ляписа на Майдане? Это до вас, Паша, пытался. Не было, буквально... Мы ведали про Майдан, что это просто киевляне, простые люди, которые вышли выказать свое ставление так, до того, что происходит в Украине. То не было никаких фашистов, никаких не было заяв, то была мирная акция. Прочитай свои комментарии, вот эти вот все дела от девушки, влюбленные. Давайте прочитаем. Давайте. Конечно. Да, так и быть. Доброго вечера. Все важные вопросы и так прозвучат. Все, что следует, вы и сами расскажете. А я лишь хотела сказать вам огромное спасибо просто за то, что вы есть. Думаю, со мной согласны многие. Спасибо за то, что дали Трубецкому новую жизнь. Уверена, что вы еще раз не раз тронете сердца слушателей и почитателей вашего творчества душевными песнями так, что прям до слез. Еще раз спасибо вам огромное. Мы вас любим. Не оригинально, конечно, простите, но все эти слова от чистого сердца. Орел очень вас ждет. Павел, и простите, пожалуйста, если это прозвучит нагло, но, пожалуйста, пожалуйста, можете исполнить в эфире хоть первую строчку «Яблонь» для по уши влюбленной вас 17-летней дурочки. Дякую за такие слова, а не... Песня «Яблони», от якої у мене вже рвотний рефлекс. Коли якусь другую, то можливо, а не «Яблони». Вибачайте, ні. Я думаю просто, що коли Павел приїздив у Орол, так і він там на концерті цю пісню виконує. «Яблони».